Попугайчик, який ти красивенький. А ти десь убіжав. Оля! Двійки попугай у дяді Сережі на беркосі. Улетів. Улетів, його не піймаєш. Твій телефон на зарядці в коридорі. У когось убіжав попугай. І такий красивий. Ото є такі люблюнчики, або як вони? Де ж ти, такий красивий зелений з оранжевою грудкою? Головка така оранжева, ну я зараз щось тебе не бачу. Вот а ти. А, я бачу, попугай. Да, чийсь попугай. Стік, це неразлучники. А, неразлучники, а я кажу нерозлюбчики. А ми ж його не піймає, зараз улетить. Може кенера винести, він до кенера підлетить, га? А я думаю, що за скрип такий на аберкосі? Думаю, що це воно скрипить? Ой, який він інтересний. А от на самій верхушці він так інтересно ползає. І до мене прилетів, тому що в мене птичок погано, так? Да? У мене курочки і улетів. Все. Все, улетів наш попугай в скверік. Десь на землю туди. Землю полюбувалися ми. Самольоти літають. У-у-у-у-у. У нас уже горіхи розпускаються і ділається холодок. Що, Ніколаївна, вперед? Давай, відкриваю ворота. Поправ ззаді футболку. Улетів попугай. Все, їжджай нормально там, щоб було. Внимательно на дороге дивись. Дочка уехала по делам. И решить некие мои вопросы. А наш попугайчик полетів десь сюда, в скверик. Если хтось не піймає, жалко, если пропаде без водички. И уже жара. А вот мои голубки на воротах намальовані. Сама малювала без трафарета. І ворота у мене ярко-красного цвіта, такі як у пожарника. Голубки. От такі сьогодні буде коротеньке. Було коротеньке відео по поводу біженця. Убіжав у когось попугайчик. Може хтось його і піймає. Всем пока, спасибо за внимание. Пока, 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 пока.